Понад 600 учасників п'яти вікових категорій, від наймолодших 2016-17 років народження до категорій «Мастерс», які окрім Дніпра представляли 10 міст України – Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Лозову, Рубіжне, Запоріжжя, Черкаси, Харків і Київ – зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста особисто командні змагання Кубка Дніпра з плавання, організаторами якого традиційно, як завжди, спільно виступили Федерація плавання міста та Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У ході стартів були розіграні нагороди на 15 дистанціях і двох змішаних естафетах у 4 вікових групах. Попри медальний залік, кожний, хто стартували, ставили перед собою індивідуальні завдання, адже будь-які змагання – це ефективна форма стимулювання контролю власних досягнень. Вони допомагають більш точно та об'єктивно підвести підсумки роботи за попередній період і водночас внести корективи у навчально-тренувальний процес, адже не дарма хтось з великих свого часу мовив про те, що хто не знає того, що хоче в результаті залишиться з тим, чого точно не бажає. Окрім зайнятого місця, тренери разом з підопічними звертали увагу і на результат проміжного етапу роботи та підготовки того чи іншого плавця, адже дитячо-юнацькі спортивні школи покликані до пошуку та виховання талановитих дітлахів їхнього всебічного вишколу з метою формування резервів національних збірних. Поступово зі зростанням спортивно-технічної майстерності відбувається перехід юних плавців з груп початкової підготовки до навчальних, навчально-тренувальних та груп спортивного удосконалення, а найбільш талановиті з них запрошуються до плавальних центрів та спортивних інтернатів, де вони продовжують поліпшувати свою майстерність до міжнародного рівня. Вони дорослюють і показують кращі результати, виконують наступні нормативи. Зараз вікові категорії там у нас приймають участь і там 16-й, 17-й рік народження. Тому у минулому році це було там 14-й, 15-й рік. Ці вже хлопці подорослі, виконали нові розряди. І зараз нам подобається те, що якби не падає зацікавленість у цих змаганнях, кількість учасників 600, більше 600, це само розмовляє об этом, що змагання цікаве і люди приїжджають до нас. До кінця 2024 року заплановано проведення третього заключного етапу змагань, після якого стане відомий переможець загального заліку, який буде визначений за сумою очок набраних командою, яка і отримає головний приз турніру «Кубок». За подібною формулою будуть визначені і володарі перших трьох місць серед індивідуальних спортсменів у всіх вікових категоріях.